На Буковині попрощалися з військовослужбовцями, які загинули, боронячи рідну землю від російських окупантів. Солдата Поліщука Андрія, воїна військової частини А-42-67, в останню дорогу провели в селі Владична. Із солдатом Мартинюком Ростиславом, воїном військової частини А-44-36, прощання відбулося в селі Нелипівці. Вічна пам'ять та слава героям! Глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам!